Мешканці мікрорайону Артема поскаржилися на порив. В районі ринку Тіара текла вода. На місці з'ясувалося, аварія досить значна. За словами працівників ринку, аварія сталася вночі. Вони відразу звернулися до водоканалу. Бригада приїхала зранку. Як з'ясувалося, ця аварія не єдина на мікрорайоні Артема. Телефоном керівник водоканалу Андрій Кійко розповів, що це пов'язано з погодними умовами. Скоротився полив, а відтак підвищився тиск у трубах. За його словами, за сьогодні 3 аварії лише у мікрорайоні Артема. Обіцяють, що ввечері вода буде в кранах, а не на асфальті.